Цей пам'ятний знак встановили навпроти приймального відділення Хмельницького військового шпиталю. Це камінь і меморіальна дошка. На ній написано «Слава патріотам, які присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність України». Під час нашої роботи виникла така ідея, що цей пам'ятний знак повинен вшановувати не тільки тих, хто загинув і колись боровся за незалежність свободу нашої країни, але також ми присвятили його і тим, хто сьогодні розбудовує нашу країну, хто вчить наших дітей, наші рідні, чудові українській мові, хто піднімає економіку нашої країни, зміцнюється нашу державу, хто зі зброєю в руках захищає батьківщину, хто зміцнює нашу духовність нашим духовним отцям, які виборюють право Україні мати помісну незалежну українську церкву. Пам'ятний знак виготовляли у Хмельницькому упродовж 2 місяців. Витратили на це майже 50 тисяч гривень. Робили все складчину. Камінь привезений був з нашого кар'єру, мармуру. Гранітом його обложили наші підприємці, бетонували військовослужбовці нашої військової частини, оздоблювали волонтери, ставили флагшток всі разом наші військовослужбовці нашої частини. Виконуючи обов'язки керівника обласного центру допомоги учасникам АТО Володимир Шрубковський каже, встановлення знаку – прояв поваги громадян до тих, хто боронить державу. Поки живе пам'ять про людину, доти вона жива. І фактично ми не маємо жодного морального права забути всіх тих наших хлопців, всіх наших побратимів, які віддали своє життя, віддали своє здоров'я, час, захищаючи нашу неньку Україну. Пам'ятник станом на сьогодні відкритий для хлопців наших, які загинули. Станом на сьогодні у нас в області ця цифра вже перейшла за 200 чоловік. За останніми фактичними даними, ця цифра була 234 чоловіка. Це ті, які загинули на території області, ті, які поховані, і ті, які віддали своє життя за незалежність України. Усіх загиблих під час бойових дій на сході країни вшанували хвилиною мовчання. Після цього відбулося покладання квітів до пам'ятного знаку. Тож ми будемо брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ірина Хижа, Володимир Паламар, новини «Поділля Центр».